Незабаром в Україні стартує весняний військовий призов до армії. Призовний вік в країні встановлено на рівні 20-27 років. Таким чином, чоловіки цієї вікової категорії визнані придатними до строєвої підготовки і які не мають підстав для відстрочки або звільнення від армії, зобов'язані пройти військову службу в рядах Збройних сил України. Поки йде у нас особливий період, на даний час всі хлопці, які працюють на підприємствах офіційно, після призову за ними зберігається і робоче місце їхнє, і середня заробітна платня. Керівники підприємств допомагають нам в цьому плані. Плюс, опять же, повторю, що в минулому разі я казав, що ті хлопці, які йдуть на строкову службу, вони до виконання обов'язків в зоні АТО не залучаються. Тобто ніхто їх туди до залучення до бойових цих задач не залучає, вони проходять службу в пунктах постійної дислокації цих військових частин. Як і в попередні роки, так і в 2018-му в Україні буде проведено дві хвилі закликів в армію – весняний та осінній. Терміни проведення призовної кампанії на строкову військову службу визначаються щорічно указом президента України. З квітня місяця і закінчується кінцем травня. Ну, на даному призові нам дали наряд на Мукачевський район приблизно десь 60 чоловік у нас. Значить, розподіл там зроблений з району трошки більше, з міста трошки менше, тому що виставлено на призов більше 3000 чоловік. Призовники, які мають вищу освіту, служитимуть 12 місяців, інші ж 18. Є й такі, які мають право на відстрочку. На освіту дуже великий пласт там відстрочок по сімейним обставинам. Це починає з того, що батьки там інваліди, має дитину, наприклад, дуже часто до 3 років, поки не виповниться 3 роки, предоставляється відстрочка. Потім, якщо хтось із батьків отримав інвалідність або загинув під час проходження військової служби, мають відповідну відстрочку або передаються в запас. Також на лікування дається відстрочка. Згідно з українським законодавством, призовники, які отримали повістку з військкомату, зобов'язані прибути до призовної дільниці в термін, зазначений у повістці. При цьому в законі зазначено, що неотримання повістки з будь-яких причин не є підставою для ігнорування призову. За ухилення від призову, перше там отримання, неотримання повістки, адміністративне наказання. Якщо людина не прийшла на відправку, кримінальна відповідальність, до 3 років обмеження волі. Отже, як тільки в країні оголошено про початок нового призову в армію, військовозобов'язаним громадянам дається 10 днів на явку. Працівники Мукачівського об'єднаного міського військового комісаріату переконливо просять не ігнорувати це.